Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Як завжди, з вами у цій порі програма «П'ятниця вечір» і я, її ведуча Юлія Костюк. Сьогодні у нас в гостях дуже цікава людина, особистість. Зустрічайте, це директор Хмельницького художнього музею Лариса Чернова. Лариса Чернова, директор Хмельницького обласного художнього музею, народилася у Кам'янці-Подільському. У цьому ж місті закінчила педагогічний інститут, історичний факультет. Творчий шлях розпочала з викладання у школі, а вже 1990 року працювала науковим співробітником Хмельницького краєзнавчого музею. У 1995-му прийшла у Хмельницький обласний художній музей, який очолила 2014 року. Заміжня, разом із чоловіком виховали двох синів. Добрий вечір, пані Лариса. Добрий вечір. Рада вас бачити в нашій студії. Дякую, що прийняли запрошення, завітали до нас. Чим може пишатися Хмельницький обласний художній музей серед своїх збірних робіт, серед надбання тих скарбів? Що, от, на вашу думку, найціннішого? У нас, наприклад, є невеличка колекція класичного українського мистецтва. І от серед цих творів можна так з гордістю назвати Олександра Мурашка робота, це «Дівчинка біля столу». У нас були сумніви до того, щоб ця робота, не дай Бог, не була із Національного музею. Знаєте, як війна, там якісь ось такі катаклізми, і все могло бути. Взагалі доля картин, полотен іноді вражає своїми якимись такими цікавими перипетіями. Це цілі романи можна писати по історії того чи іншого полотна. От, власне, чи саме оця картина, вона з серії... Це «Дівчинка біля столу». І ще одне полотно – це Володимир Орловський, пейзаж. Дуже цікавий український пейзаж у нас є. І, звичайно, інші роботи класиків. Це от одна частина. Але найбільш чим може пишатися Хмельницький художній музей на сьогодні, це збіркою творів другої половини ХХ століття, от можна навіть сказати більш конкретніше, кінця 80-х, початку 90-х років. Тобто на той час ми наближалися до незалежності. І ось ці настрої вже витали, там, ці настрої були серед художників. Настрої, знову ж таки, до відродження України. І багато дуже художників звернулися до цієї теми. Але звернулися до неї художники, які, ну, можна так сказати, не були академічними. Тобто вони взяли напрямок західного мистецтва, тобто вільного мистецтва. Вони не зважали на соціалістичний реалізм і працювали, можна так сказати, в шуфляду, розробляючи власний стиль. І от саме в 86-му році був заснований музей. І от в цей період нам вдалося зібрати дуже гарну колекцію художників неофольклорного напрямку. Тобто, ну, тут можна називати дуже багато імен. От навіть боюсь когось назвати першого, знаєте, то можуть художники образитися. Але зараз, на жаль, багато художників ідуть життя. І тому от можна назвати Андрія Антонюка із Миколаєва, художника, який працював над цією темою. Знову ж таки, назвати, ну, вже нині живущих, здравствуючих художників – це Феодосій Гуменюк, потім Іван Марчук, на добре відомий нам. От, власне, як потрапили роботи Марчука, тому що це світило вже світового рівня, яким чином опинилися його роботи в фондах нашого музею. Хмельницького музею. Це, мабуть, теж цікава історія. Ну, це цікава історія. Взагалі історія цікава, тому що вона пов'язана із людьми і пов'язана із художниками. А це абсолютно інший тип людей, можна так сказати. Це люди, ну, люди як посередники між світом духовним, да, світом матеріальним. І ось, що стосується Івана Марчука, то
Він вимушений був виїхати, ну, я думаю, що багато хто знає вже його біографію. Він довгий час перебував за кордоном, у нього була майстерня в Нью-Йорку. А потім він повернувся, якраз от коли була незалежність вже, в 91-му році, в 92-му році він зробив виставку в Національному художньому музеї. І тоді Хмельницький художній музей запросив його зробити виставку і у нас. І від після цього почалася така дружба із цим художником нашого музею. От. І вже третя була виставка його в стінах нашого музею. От, власне, якщо говорити про сучасне мистецтво, знову ж таки, повертаючись до нашого контексту, розмови про те, що митці, вони десь випереджають час. І, власне, сучасне мистецтво, воно подекуди незрозуміле і дуже дивує своїми проявами, різними інсталяціями, до чого зараз вдаються молоді художники, митці. Чи не плануєте ви, і чи не розглядаєте ви таку можливість створення експозиції саме от такого напрямку для розкриття талантів і потенціалу нового покоління? Ні, ну нам це, звичайно, дуже цікаво. Я вважаю, що музей, сучасний музей взагалі, він повинен розуміти, що мистецтво – це живий процес. Тобто не те, що вже відоме, да, і добре вже опробоване, воно має бути в музеї. А якщо ми сучасний музей, да, музей сучасного мистецтва, тому в наших залах обов'язково потрібні ті речі, які відбуваються взагалі в мистецтві. Тобто ми навіть відслідковуємо художників. Я дуже мрію про те, щоб на наш фестиваль «Арт-колаж» привести і медіа-мистецтво. Це такий найбільш передовий напрямок зараз в мистецтві. І також, звичайно, і перформанси, і інсталяції. Знову звертаюся до хмельницьких художників, які самі пропонують ці інсталяції. Тобто зараз от в музеї відбувається виставка Олександра Антонюка. «Час» вона називається. І він представив також таку ж інсталяцію, яка, можна сказати так, передає його ідею, чи намагається розкрити там більш-менш цю от ідею часу. Часу крізь віки, скажімо так. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваші благодійні аукціони, які ви проводите. Це теж така окрема сторінка в життєдіяльності музею. Що стосується благодійного аукціону, який перераховує потім кошти для поранених бійців АТО, то з цією ініціативою виступила Асоціація платників податків. Угу. Тобто це громадська організація, вона прийшла до музею, і її представники попросили, чи не може музей, ну, теж долучитися до цієї акції. Ну, звичайно, в таких умовах, в яких зараз ми живемо, розумієте, що будь-яким чином ми намагаємося допомагати, ну, чим можемо. І якщо вже брати оцю, наприклад, цей напрямок роботи, то ми спілкувалися із одним із художників, який зараз живе в Чернівцях, а взагалі він виїхав колись в Канаду, це Тарас Полатайко, і у нас був його чудовий проєкт, знову ж таки, ми його знайшли і привели до музею, це 11 портретів, коли він фотографував поранених бійців, і з ними розмовляв, ці розмови він записав, їх спогади, їх роздуми. І кожен, хто прийшов у цей простір музейний, це були 2 метри роботи, портрети. Під 2 метри, знаєте, такі величезні, більше, де великоформатні. І кожен міг послухати, що думає той чи інший боєць, ну, тобто воїн. Але як ви ставитеся до, скажімо, надміру реалістичних якихось проявів у мистецтві, коли навпаки вся чорнота виноситься назовні, коли в гіпертрофованому такому вигляді вона зображується? Адже існують теж суперечливі думки з цього приводу. Одні кажуть, що мистецтво воно має нести прекрасне і навпаки розвивати душу як м'яс, формувати її в естетичному якомусь такому прояві, світлі, але не навпаки заганяти її в якісь темні кутки і затінки. Кожний художник, він окрема особистість. Якщо він справжній художник,
І якщо він дійсно вкладає душу в своє полотно, тому що є ремісники, наприклад, то він має певний свій світ внутрішній. І кожен художник відрізняється, так? Один, наприклад, вважає, ну як вважає, просто його єство передає те, що він, наприклад, в нього болить. Він не може з цим змиритися. Він хоче звернути увагу. І він виплескує це все на полотно, да? Чи в графіці, чи ще. Зовні. Ось те, що він хоче передати. От, власне, пані Ларисо, ви принесли матеріали з собою. Розкажіть, будь ласка, що це за книги, видання? Ну, от я принесла. Ось, наприклад, ну добре, почнемо з цього видання. Це музейні хроніки. І я хочу сказати, що це от з 93-го року працівники музею, співробітники, вони друкували свої статті в різних виданнях всеукраїнських. І ми вирішили ці статті зібрати, тому що вони якраз говорять про історію музею. І назвати музейні хроніки. Тобто це така невеличка книжечка. І якщо, от, наприклад, вона зараз є в бібліотеках, ми подарували, і якщо от хтось захоче більш так детально дізнатися про наш музей, то це можна зробити от завдяки і такій книжці. Також я принесла сьогодні наші напрацювання, адже музей – це не тільки виставкова робота. Це й вивчення колекції, да, формування колекції, вивчення її. І от один із напрямків роботи – це каталогізація наших фондів. І от ми певний період працювали над каталогом живопису. І сьогодні от, я можу вам продемонструвати, що просто… Що народилося з цього. Що народилося з цього – це… каталог живопису Хмельницького обласного художнього музею. Він повністю готовий до друку. Тобто, якщо ми от починаємо його розгортати, це справді от готова книжка з передмовою, з списком скорочень. Ну, капітальна робота була проведена науковцями. І знову ж таки по розділах, от, наприклад, класичне українське мистецтво. Тобто, це дуже цікава річ. І на сьогоднішній день, на жаль, до цього часу ми не знайшли можливості його надрукувати. І я думаю, що це перш за все було б цікаво і місту, і області, тому що до нас приїжджають дуже багато гостей. А музеї завжди презентують країну, презентують місто, область. Тобто це те, от, що дійсно презентується, культура цього регіону. Ви знаєте, такого каталогу ми ні в кого не бачили, у всякому разі в обласних центрах. Ну, я думаю, що все-таки є люди, які цінують мистецтво, і разом з тим вони в ньому розуміються і розуміють його вагу, і вони знайдуть вас. Я думаю, я теж. Чи, я вам якщо вони не знайдуть мене, то ми знайдемо їх. От. І ще один такий цікавий каталог, знову ж таки, це перша частина, це декоративно-прикладне мистецтво. Теж він майже готовий, ну, майже готовий. Тут теж і список скорочень є, і дуже гарні роботи, тому що у нас в музеї проходила двічі презентація, тобто це, можна сказати, текстиль з усієї України. Художники, які працюють із текстилем, вони привозили сюди свою роботу, і був, ну, таке, можна сказати, як фестиваль цього мистецтва. Ну, ми назвали його презентація. Це в 94-97 році. І от у нас дуже залишилося багато робіт. Ну, крім того ж, інші є роботи, і от вони тут всі представлені. Тобто, чудово. Теж було б цікаво, аби якби це було видано. Ну, ми будемо старатися це видати. Ну, я вам щиро бажаю успіху в цьому напрямку. Пані Лариса, а якщо так от покласти руку на серце і без зайвої скромності оцінити, скажімо, надбання Хмельницького обласного музею в порівнянні, наприклад, з іншими обласними музеями чи всеукраїнськими музеями, от на якій сходинці ми знаходимося? Ну, давайте я скажу словами мистецтвознавців, які на сьогоднішній день вивчають історію мистецтва другої половини ХХ століття, чи взагалі просто ХХ століття. Ми майже нещодавно в ньому жили, правда ж?
От, і вони намагаються зараз це осягнути. І от коли вони це вивчають, вони кажуть, що Хмельницький обласний художній музей одним із перших почав збирати сучасне українське мистецтво. Тобто на той час збиралась соцреалізм, в основному були надходження із виставок, і оригінальних колекцій майже немає, тобто того періоду. І от ось така сходинка. Ось Хмельницький музей виявився один із багатьох музеїв, навіть Львівський музей, Київський музей національний, вони не збирали на той час. Ну, це завдяки от співробітникам, очевидно, тому складу, який на той час зібрався, комусь це було цікаво. Наприклад, на той час був художник Микола Мазур, який закінчив Одеське художнє училище. Дуже багато він зробив для того, аби цікаві художники потрапили до Хмельницького художнього музею. Я маю на увазі їх твори. І тоді їздили по майстернях і збирали, от назбирали таку цікаву колекцію. Але мені хочеться сказати, от ще висловити таке побажання, що це музей не наш, ну тобто не співробітників, це музей нашої громади, можна сказати, всієї. І тому кожен, хто живе в місті Хмельницькому, в Хмельницькій області, повинен пишатися тим, що в нього є. І, можливо, запропонувати свої якісь моменти, тобто підказати, що, можливо, потрібно ще зробити в музеї, щоб було комфортно. Звичайно, що ми над цим працюємо і думаємо, що б ми хотіли зробити. Але вважати цей музей своїм. Як ви вважаєте, що потрібно все-таки зробити, на чому акцентувати сьогодні увагу, щоб привернути якомога більше відвідувачів, щоб наблизити до споживача, скажімо, мистецтво, пустити його в широкі маси, щоб це не було місце для паломництва, для вузького кола людей, а щоб мистецтвом цікавилися повсюдно? Те, що у нас в школах почали вивчати мистецтво, це вже плюс великий до того, що ви сказали. Тому що без мистецької освіти мінімальної, важко людям все рівно буде якось любити мистецтво. Знаєте, ми любимо те, що ми знаємо. Правда ж? От. Потім комфортність повинна бути, комфорт. Якщо от людина приходить до музею, вона хоче відчувати себе комфортно. Хоча вона розуміє, що вона буде дивитися картини, але їй, напевно, захочеться десь і присісти. Ми дуже прагнемо і вважаємо, що, можливо, в наступному році вдасться нам зробити такий релакс-зону в музеї, щоб можна було присісти, взяти якусь книжечку, взяти каталог, подивитися на моніторі історію, наприклад, якогось художника із колекції музею або просто із історії музею. До речі, це практика світових музеїв, таких як Лувр, там, де студенти мистецьких факультетів, вони приходять, вони роблять замальовки, ескізи, вони працюють в музеях. Ми теж би хотіли, аби, наприклад, навіть учні художньої школи приходили до нас і робили копії, хай навіть копії робіт, але це вже вважаються ці художники, які в постійній нашій експозиції, вони вже вважаються класиками, сучасними класиками. Тобто якісь такі моменти, можливо, це ігрові моменти, але все ж таки, мені здається, що треба відчувати себе якось от в музеї, що це твій музей, і його розвивати. Тобто не тільки нам, а всій спільно громаді, да, спільно. Стільки цікавого і про все хочеться поспілкуватися. От, до прикладу, ви стільки років присвятили мистецтву своєю діяльністю, своєю роботою, науковою роботою. Що вам найближче до душі? От що вам особисто подобається? Який стиль в мистецтві, який жанр? От чи це образотворче мистецтво, чи це музика? От чим ви надихаєтеся? Взагалі творчістю. Мені подобається, коли життя – це творчість у всьому, розумієте? Навіть в спілкуванні, там, навіть в поводженні себе, щоб це була творчість. Тоді це цікаво.
От. А так мені подобаються ті твори, які заставляють думати, які викликають якісь певні асоціації, і навіть ті, до яких ти звертаєшся, от один раз ти прийшов, подивився, і ніби ти побачив роботу. Ну, як більшість у нас ходять, наприклад, відвідувачі до музеїв. Але коли ти приходиш другий раз і бачиш ту саму роботу, ти можеш побачити щось інше. Тобто ось цей підтекст в роботах, оце дуже привертає увагу, тобто підкуповує. Все подобається, навіть важко сказати. І абстрактне мистецтво буває дуже цікавим. І звичайне мистецтво, реалістичне, теж воно буває цікавим. Все залежить від того, яка це робота. Кожен гість в нашій програмі рекомендує книгу. От порекомендуйте, будь ласка, ви для наших телеглядачів на свій смак. Мені дуже подобається читати. На жаль, дуже мало часу дорослої людини, да, яка займається ще якоюсь справою, є можливість почитати. Я використовую для цього відпочинок, коли в мене відпустка, то я намагаюся читати. І от нещодавно я читала книжечку Бруно Шульц «Ціамонові криниці» та всі інші оповідання в перекладі Юрія Андруховича. Прекрасному українському перекладі Юрія Андруховича. Чим цікаво, значить, це дуже художник, це художник і письменник Бруно Шульц. Що цікавого в цих оповіданнях? Це така автобіографія, але вона дуже духовна. Ну, можна сказати, якась навіть містична, там багато міфології, там багато чого сплетено, знаєте, і спогадів, і думок, і додумувань, можна навіть так сказати. І прекрасні описи. Хто любить гарні описи, порівняння, метафори. Її важко читати, цю книжку. Її зразу, так, знаєте, не ковтнеш. Але, ну, надзвичайно приємно, знаєте, як от ви любите щось смакувати, от настільки гарний переклад, ну, просто от як ковток якогось гарного напою, ти сидиш і от оце читаєш. Дякую. Отримуєш насолоду. А що стосується фільмів, кінематографу? Ага. Взагалі багато гарних фільмів немає зараз. І от один із нещодавно один фільм, який я дивилася, він просто розбурхав, ну так, трошечки вивів із рівноваги, можна сказати. Тому що зразу почалися запитання. По-перше, він емоційний, він наповнений, насичений музикою. Цей фільм називається «Одержимість». Я граю в джазовому оркестрі «Шаферс». Це найкраща музична школа країни. Ви маєте просто розслабитись. Забудьте про рахунок. Не зважайте на те, що подумають інші хлопці. Ви тут не просто так. Насолоджуйтесь. Ти поспішав чи гальмував? Я не знаю. Якщо ти навмисно саботуєш мені гурт, я випущу тобі тельбуха, як свині. Святий Боже, ти до всього ще й плексій. Ти ні на що не здатний, жінкоподібний тюхтій, що пускає слину на мою установку, як 9-річна дівча. Я витискаю з людей більше за те, що від них очікують, і переконаний, що це вкрай необхідно. Я хочу стати видатним. І через цю мету у мене майже не лишатиметься часу. І тому, думаю, нам не варто бути разом. Ну, я думаю, цей фільм буде цікаво подивитися тим, хто, можливо, має амбіції добитись якогось успіху в своїй справі. Пані Ларисо, на завершення нашої програми, от ми крізь усю програму торкалися такої думки, що митець, він є пророк. І якщо проаналізувати творчість сучасних митців, з вашої точки зору, що пророкують вони? Що ці роботи несуть в собі? Яке наше майбутнє? Ну, цікаво, що я над цим питанням не задумувалася. Зараз я буду це дивитися, да, видивлятися. Але у кожного художника різний є період. От, і я, наприклад, от зараз теж згадую, що такий яскравий приклад із нашим художником Миколою Мазуром. Колись у нього був дуже важкий період, тобто там були чорні всі кольори.
І навіть ми зверталися до нього, тобто співробітники музею, чому ж такі кольори, навіщо це? Розумієте, художник, напевно, пророкував якісь такі моменти в біографії нашої держави. Не кожному художнику дано, знаєте, так пророкувати. Але художник, який справді, от ще раз нагадаю, Василя Кандинського, має живу душу, і який відчуває ці всі процеси, якому це болить, який небайдужий, знаєте, який переймається. Мені здається, оцей художник може пророкувати. Ну і кожна людина, хто б він не був, чи це художник, чи це музикант, чи це ще якась творча особистість, чи просто пересічна людина, всі ми намагаємося зробити життя наше краще. І мріємо про краще, правда ж? Я думаю, якщо думки будуть про кращі, якщо будуть справи такі, тобто все, що від тебе залежить робити, щоб наблизити цей день, коли суспільство очиститься, стане краще, стане, як сказати, більш демократичним, тобто це потрібен час і наші зусилля. І наші позитивні і гарні думки. І наші позитивні думки. І емоції. Так, так. Пані Ларисо, я вам щиро вдячна. От якраз за той позитив, за той ковток свіжого повітря, за ту справу, яку ви робите в розвиток нашої країни. Я без пафосу зайвого і не боюся вжити саме в такому розумінні, тому що мистецтво – це насправді підґрунтя для розвитку нації, і воно повинно бути збережене і розвиватися. Я вам ще раз дякую. Спасибі за цікаву розмову. Да. Дякую вам. Мені теж дуже було приємно. Я думаю, що ми будемо спілкуватися надалі. З великим задоволенням. Спасибі вам. А вам, шановні телеглядачі, дякую за увагу. Дивіться на все прекрасне, радійте життю і до наступної п'ятниці. До побачення.